З робочою поїздкою Брошнів осаду відвідав голова облдержадміністрації Олег Гончарук. Посадовець оглянув реабілітаційний центр та дошкільний заклад, який відбудований за останні роки на 90%. З подробицями наш кореспондент Іван Харук. Дошкільний заклад і реабілітаційний центр в одному приміщенні відновив своє існування. Оскільки, кажуть місцеві, демографічна ситуація на Рожнятівщині покращується, таким чином є потреба у новому будинку дитячого садка, тим паче, який вже був свого часу у користуванні. Він фактично ліквідує чергу через деякий час і просто вирішить питання, тому що це розрахунки Інституту демографії говорить про те, що демографічна ситуація не повинна падати. Аби добудувати приміщення, чи то пак його відновити, потрібно близько 2 мільйонів гривень, кажуть у облдержадміністрації. І додають, наступний день готує сюрпризи, пов'язані з майбутнім. Адже в одній частині Брошнова садочок присутній, в іншій є в цьому потреба. У нас на сьогоднішній день вже сформовано 3 групи на 75 дітей. В планах найближчим часом збільшення до 95, а взагалі проєктна потужність садочка 160 діток. Для відвідувачів тут буде обладнано і басейн. Таких закладів в області всього 5. Він буде облаштований вже найближчим часом і в Брошневі. До нього є всі підготовка, іонізація води, хлорування води, фільтрування води і перелив, все, що для нього передбачено. Є вентиляція, яка буде, приточка і подача тепла через нього, є осушка повітря. От він все повністю зав'язаний на теплопункт. Зараз чекаємо подачі сюди води і тепла. Окрім дитячого закладу та реабілітаційного центру, голова облдержадміністрації побував і на інших об'єктах, які потребують фінансування з обласного та державного бюджетів. Про це в наступних відеоматеріалах.